Сумська обласна військова адміністрація веде підготовчий етап евакуації місцевих жителів 5-кілометрової зони. Про це доповів очільник регіону Володимир Артюх. Відповідно до розпорядження про евакуацію були створені спеціальні комісії, які щодня працюють по громадах, вивчаючи проблемні питання та збираючи інформацію про бажаючих виїхати з небезпечної зони. Ви знаєте, перший етап – це підготовчий, тобто як такової самої ще не було евакуації організованого виїзду наших громадян. Іде підготовчий. Що підготовчий в цілому? Це ознайомлення кожного громадянина, який знаходиться в 5-кілометровій зоні. Це основна задача. І з'ясувати його бачення стосовно евакуації. Тобто, готовий він виїжджати, готовий бізнес виїжджати, готовий родина його виїжджати. І складаються, відповідно, нашими головами громад списки. І готуються місця для їхніх розміщення в межах районів, пропонуються в межах районів нові місця їхнього помешкання. На цю мить опитано близько 80% мешканців, серед яких є як і бажаючі, так і ті, хто написали заяви про відмову від евакуації. Варто зазначити, що ця статистика проміжна і буде остаточною лише на початок евакуації. Маршрути та час будуть втаємничені задля безпеки громадян, а для тих, хто все ж таки вирішить не виїжджати, буде створено окремий порядок, встановлений військовими комендантами кожної з громад. Який буде порядок в 5-кілометровій зоні? Тобто, хто там залишиться, як там буде мешкатись? Як буде організовано забезпечення, тобто відповідно до законодавства України, порядок в 5-кілометровій зоні визначає військове командування разом з військовою адміністрацією. Тобто така робота проведена, порядок в'їзду і виїзду буде забезпечувати комендантська служба. У нас є коменданти в Сумській області, є коменданти в кожному районі, військові коменданти, які відповідно до законодавства, відповідних постанов уряду, вони будуть забезпечувати порядок в'їзду і виїзду. Ті люди, які написали заяви, які мешкають сьогодні в 5-кілометровій зоні в населених пунктах, і написали заяви, їм будуть видані перепустки, і в них буде вільний по перепусткам виїзд і заїзд. А ті люди, які сьогодні не зареєстровані в громадах, такі є. Тобто вони зареєстровані в інших населених пунктах Сумської області. Вони таких є, їх дуже багато. В районах, в місті Суми. Це тисячі людей, які зареєстровані в інших населених пунктах, а на даний момент вони знаходяться в населених пунктах, які розташовані в 5-кілометровій зоні. То таким людям, які не зареєстровані, таких перепусток надаватись не буде. Примушувати покидати свої домівки з небезпечних територій не будуть, наголосив Володимир Артюх. Це стосується і родин з дітьми. Але час покаже, які можуть з'явитися обставини, а відповідно і корективи рішень. По тому розпорядженню, по формі евакуації, вони не передбачають сьогодні обов'язковий, примусовий виїзд дітей не передбачається. Ніхто там не буде вимагати сьогодні. Але якщо ситуація ускладнюється, якщо ситуація буде загрозлива для дітей, а це наше головне, ви знаєте, увага і ваша, і наша влади для дітей, то може бути в рамках цієї евакуації прийняти обов'язково, примусова евакуація. Поки що такого рішення немає. Евакуюватися мешканці небезпечних територій можуть в будь-який регіон України. Принаймні, маршрут евакуаційного потягу – це не лише Київ, а й далі, на захід країни. Виникають питання щодо евакуації евакуаційним потягом. Бо в пресі з'явилася інформація, потяг Суми, Київ, хто їде, хто може їхати і таке інше. Можуть їхати всі, хто побажає евакуацію провести в інший регіон. Тобто, хто побажає поїхати з Сумської області в інший регіон, він має написати заяву, складається загальний список. На цей загальний список ми замовляємо евакопотяг. По маршруту це буде приблизно, ми вже подивилися, це буде потяг Суми, Київ, Вінниця, Хмельницький, Івано-Франківськ, тобто через всю
країну, де буде зручно, люди будуть писати, куди їм зручно. Це буде безкоштовно, це буде з виплатою відповідних матеріальних виплат. І вже в тому місці, де вибрав той чи інший українець подальше своє життя, ЦНАПи їх реєструють. Ну, знаєте, зараз в Києві для нас спеціально містечко виділили для наших переселенців, і мер Києва, ми спілкувалися, він готовий, так сказати, розмістити в місті Києві, хто побажає. Нині вже евакуюють людей з регіонів, де ведуться активні бойові дії. Згодом виїдуть мешканці сумських громад, які подадуть відповідну заяву. Підбиваючи підсумки, пан голова наголосив, що 5-кілометрова зона може збільшуватись, відштовхуючись від безпекової ситуації в найближчому прикордонні. Але на даний момент такої потреби не існує, так як 80% всіх ударів падають на відстані не більше 5 кілометрів від кордону з державою ворога.